польський клерік, це жрич і жировач на крві українській. То виходить, що для поляків українська крев ніс не варта. І обца крев теж не варта. Це запитач у українців. Ілі ви хочете отшумівач за своєм праце? 8 злоти люб 8 фунтів ангельських за годину. Польська господарка квітне на крві українських жолнежів. Двох синів полковника Куклінського. Де би був піс, гдиби не війна в Україні. І друга справа. Я ще згадав тут з паном Вітольдом, що Дональд Трамп є чоловіком бізнесу. І очевидно, теж сподівам się ocieplenia relacji z Rosją. Na smysł tego powinniśmy wyciągnąć wnioski. Czy chcemy być państwem frontowym i piorunochronem w NATO i w Unii Europejskiej, czy też bardziej trzeba się trochę zacząć uczyć od Węgrów, którzy są lojalni wobec Zachodu, ale w sferze jakiejś retoryki mają świadomość, że to oni są na pierwszej linii i niekoniecznie chcą być piorunochronem. Tak są Polacy przez takich. Nie powiem właśnie, że to prostytut в сутані, але така проституйонця каналія в сутанах, через яких і виникаємо і замахи в Смоленські, і війни в Грузії, війни в Україні, через таких. І руніш, через таких, які влажом начепляємо на себе сутани, влажом на самоходи, там, де написано «Жолнежі викленти». І скачом потім на кощах, на годнощі, на крві і хоноже тих жовнежів виклєнтах. І з примовеннями «Бог», «Хонор» і «Ойчизна» вдираємося влажом з поганськими штандарами в костьоли, з тими фаланговськими поганськими штандарами. І тими своїми примовеннями смаруємо дупи, щоб знов влєсть в тен темний конт в чемоче тих розбіровців, панове. Може вони знов щось отдадзом полякам, а потім знов забіором. Отдадзом, забіором. І то бенджі коштувало життя сетки-сетки і тисячі-тисячі поляк. Але то їх не дотиче, бо вони бендом тільки примавили і учекали за границю. А гіном бендом місцеві, люб в окулі, ні війни, ні в чим, поляці, люб українці. Вони твердять, що польська флага не є біло-червона, тільки чорно-червона, бандеровська. Бо старам się логічно підходити до всіх комунікатів, які слышу. Dlatego, що люди люблять утожсамляти się з лідером. В Росії Путін rzeczywiście ma poparcie, бо Путін справляє враження твердого грача, може навіть і бандити. Але такого бандити, який виграє. Але то поляці звикли політичок. Якась свірка, хто на нього бенджі зрацав уваги, яком он ваги бенджі мяв в сполченстві, жадний. Але от кіди он заложив сутани, то бенджі виглядало на якомсь ваги, духовном, політичном там. Є пікно, великость поляка. Мисля, що в ogóle за дуже мови о злих речах, о тим, що слабе в нашому народі, але маємо теж пікне сторони. Дзісяй вони дійшли до голосу. I to trzeba być też za to wdzięcznym, nie ciągle narzekać, pokutować, płakać, jak co nam mówić, przepraszać, no bo nasi z nas są też przepiękne strony w Polakach i to jest możliwe dzięki wierze wielu ludzi naszego narodu, większości, mądrości biskupów rządzących i to jest też nadzieja, bo... Że z niego leci coś wartościowego, dlatego i pchają się do tych sutan, do tych mundurów, wszelkie śmiecie, żeby tylko lizać rozbiorowcom i propagować rozbiory moralne, polityczne, byle jakie, terytorialne, duchowne, taki ten służyć szatanom, diabelom i namawiać na to Polaków, zwykłych obywateli. То повірте, що поляці з якої ідеї, з яких ідеалів були замордовані з Геневи двох синів полковника Куклінського, який вальчив з тим режимом радянським, а
Путін, путіновська Росія, зараз чиєнік тієї найгоршої військової, збруднішої ідеології кремлівської. І з якій рації те каналі в сутанах пропагуєм, вчискаєм в голови поляків звиклих обивателів. Таком ідеології, вже путіновська Росія, то нормальне, треба співпрацьовувати, ябки спшидавати. По це нам та Україна, по це нам вагулі те ідеали, за які вальшила і гинела, солідарність, зовнішні клієнти і решта поляків. Як то назвати, як не колаборація з бандитами, з бандитизмом путіновським. Виходить же клерк в сутані, то колаборант бандитів, антихристів, шатанського, збруднічого, злочинного режиму Путіна, який забив рівніш 96 польських патріотів. А вони, ці свірки в сутанах, зараз з тим збруднішим режимом путіновським, ктом, співпрацьовач, здимовач, зносить санкції, то чого ці репрезентанти польські втеди варте? Чого вони варте? В сутанах, люди, чого вони варте? Яке вони право маємо в огулі людям щось оповідати в своїх костьолах? Где би був піс, гдиби не війна в Україні? Гдиби своїм кров'ям жовніжі і народ український не щонгав том агресії путіновської Росії, був би там, де і за жонди ПО. Не 8 лет панувало би ПО, а 28. Бо люди з тхужовства і страху мають вільготні портки завжди. І те люди, то електорат польський, містете. Жушевіще же, ніхто ж могом, ніхто ж засугерувати, що Росія то не тільки збрудніший край путіновська Росія, а то є ще і ринок, там я був кажу, там господарки ринок, ринок для господарки польської, але ринок на крові українців, вальчонських, з тим збруднішим Росією. Тобто такий ринок на крові українській. Польська господарка квітне на крві українських жовніжей, вальчонських з тим збруднішим Росією. Але ж пшечеш, то зараз таці проститути в сутанах, то вистимпуємо як правіця. І вагулі так левіця може сугерувати, теж комуністично власне збрудніша Росія, Зв'язок Радянських Республік, віддав, дав, через Ялте, через Таліна, забувся з всіх часів і народів, Польщі територію, то значить позитив якийсь, забрав німців, віддав Польщі, з файною інфраструктурою. Зімнамуєш, поляці, і зараз бачите, який момент. По це ж втеди зараз, чи хто ж за той ринок з Росією, за рахунок української крові, тобто поляк за рахунок української крові. Добре ще прибіче у нього, що вони влажом на банери, там, де написано, що вони ж викленти. Викленти ким? Збруднічий, з збруднішим Росією. Але ж прочеш, чи викленчі жовніжі вальчиви з тієї збруднішої Росії за вольним польським. Але ж та збрудніша Росія віддала територіум для поляків по-німецьки. Німецький територіум віддала полякам. То поцеш вони влажом і кшичом о жовніжах виклентих, тим самим сугеруємо, що треба хандлювати з тієї збруднішої Росії про путіновський, про диктаторський, про радянський, про сталіновський. Чи жовніжі викленти вальшили пшечі в тій сталіновській Росії, яка віддала територіум для поляків, німецький територіум. І жовніжі армії краєвої ховають своїх братів,
ну, старі вже, люб ті, хто приховані, попсиховані, сонки знальжені, приховані, вони мовлять за те, що ми вальчили проти комуністичного режиму в Польщі. Вони не мовлять вже цілком, всюди, в Україні. Нех в Україні буде цей режим, а в Польщі нех не буде. І територіум нех буде від комуністичного режиму, але щоб його не було, цього комуністичного режиму. Walczyliśmy o tą samą Polskę, której powiedział pan, pamiętajcie, ojczyzna jest tylko jedna i warto o nią walczyć, a może nawet i zginąć. Dziękujemy, panie pułkowniku. My, starzy żołnierze, dziękujemy panu. Też spodziewam się ocieplenia relacji z Rosją. Czy chcemy być państwem frontowym i piorunochronem w NATO i w Unii Europejskiej? Kurde, i teraz oni też za ten prokomunistyczny reżim, pro zbrodniczy, pro stalinowski, pro putinowski, pro który prowadzi wojnę po świecie. Jak to może być, Polacy? Boga, honoru i ojczyzny gotowi byliśmy na wiele poświęcić. No właśnie, i to jest u nas wspaniałe. Jesteśmy w Warszawie, która tak wielką ofiarę złożyła. I co to tak w ogóle znaczy, Polacy? To, że niech będzie komunizm, byle co, aby nie u nas w Polsce. Niech będzie tam gdzieś, tam, północna Korea. Ukraina toż, tam gdzie i północna Korea znajduje się. Niech będzie tam, а у нас не бенже. Нех у нас бенже всичко в порядку. А десь, то бенже десь там. Комунізм, Росія. Ми оферуємо, передаємо Україну. Нех Росія займається Україном. А не нами. Нами не треба. Бо ми ж поляці, ми ж сам свінчі. І ми поляці хочемо поєднати тільки з тими, хто дає нам щось. Дає їм біж. Біє їм учекає. Як дитинство. Коли німці дають щось, вони свінчі, все файно, вже було поєднання. А коли ті українці, бідачки, там, бідні чи не бідні, ніч не дають. Але як то не дають? Крев, то що? Ніч не варто? То виходить же для поляків українська крев ніч не варто. І обця крев теж не варто. А тільки варто своя крев. А обцю крев, чужом крев, там крев, яка не належить для Польщі, для панства польського, можна кому десь вилівати, кому кольвік спшидавати. То може о тим на початку треба щось мовити, а не о Волиню. Бо там справи були такі самі. І такі самі справи були по обидві сторони. Так само, криваві справи. Аби не мені, нех заб'єм тего. І хто научив тих, у яких справи такі самі, що не мені, а його. Спредай, забій його, того. Але не мені. Хто научив? Чиє то панування було з 18-го року, як заїли Львів поляці? І зараз повстає подвійний сенс, дабл мінінг, тих святих слів. Що нам обця примаджела, шаблі отбежемо. А якщо то не обця примаджела те земі, якщо те земі належали до обоїга народу, десь там більшість переважно було поляків, десь там переважно більшість українців було, і кожен лічив від царя Гроха те землі. От повстання в агулі панств українського, ну, Русі Київській і Польські лічили ще те землі за своє. Так само, може, поляці о тих причинах примоці найпер мовити треба, а не закламивати тільки о самім факті примоці, ктором треба ще дуже віле лят бадати. І так і не дотшиш до правди. Бо то на тиле було всичко потім поховано, що не знайдеш зараз ні стете, ані напастника, ані святого, ані справці, ані офіари ні стете. Так, що ми маємо? Що польський клерик хоче жрить і жировати
на крві українській. Але саме тільки, що то він вважає за нормальне, поляце. Ні, не вважаємо, що ви всі поляці таці, як той швідський клерик. Не до клерик, не до християнин, а власне на оброт. Шатан в сутані. Ten schemat europejski, ten zachodni, zdominuje Polska, czy też Polska ze swoim, ja myślę, że nikt nie ze swoją religijnością, szukałem właściwego słowa, zdominuje Europę Zachodnią. Ja bym powiedział tak. Jeżeli inaczej, jest... czy teraz za sprawą Polski Europa powróci do swoich chrześcijańskich korzeni? Tego nie wiem, to wie Duch Święty, który rządzi Kościołem i Chrystus, który rządzi całym światem przecież, bo świat jest w rękach Boga. Natomiast ja bym powiedział tak, że Polska ma niewątpliwie jakąś rolę do spełnienia. Zostało to powiedziane na przykład przecież jasno, Pan Jezus powiedział w objawieniach siostrze Faustynie, że stąd wyjdzie iskra, no która ma przygotować świat na powtórne przyjście Chrystusa. Okupacją! Precz! Okupacją! Okupacją!